Привіт! А ми в Португалії. Да, трепанація сама приїхала к сину, який застряв в Португалії. Ми вже більше, ніж півтора року не бачились і приїхали на пару тижнів побачитись. Да, і два роки ми зовсім нікуди не виїжджали з нашої дачі. Ось, все там, правильно там. Правильно зробили, да. Що приїхали. Ну, я вже давно звав, а ніяк не приїжджав. Трішки не той час, ну, але все-таки вирішили на пару тижнів приїхати. І Саша ж в своєму ж репертуарі, він же не може. Він завжди водить ось таким красотам. Витягнув мене, ну не витягнув, я сам згоден. Все, хватить розмовляти. Почекай, я часов, да, запропонував пішу прогулку по узбережжю океану. Це ж не море, а океан. І дуже цікаво. Сьогоднішній день ідеальний. Сонце. Сьогодні можна навіть на байдарку, на каное. Сонце припікає прямо над головою, як бачите. Та нормальний тут клімат. А не жарко? Тепло, але не душно. Дихається дуже добре. І одів, бачите, білу футболку. То я в чорній був, щоб не так жарило в спину. І все, і ми пішли. Ну, витримаю чи не витримаю, він молодий. Не витримаю. Він молодий, там з Пітером на велосипеді майже 100 кілометрів їздив. Пропонував мені поїхати, але з велосипедом у мене не ті м'язи. Просто велосипед у тебе був не підходящий, мені кажуть. Все одно, я проїжджаю кілометрів 5, і в мене вже чувствуються ноги, і я був би їм баластом. За мене могли б вони вернутися, тому говорю, я не буду, їдьте самі. А ось пішком. Я згоден, я так можу. Це він мене таскав тоді по горам в Туреччині. Там... Ти виносливий, як і я. Можеш безконечно довго йти. Ось, які тут красоти. Ну, хто бачив Сашине відео, він показував. Він вирішив мені показати. А Віта, ну, зрозуміло, лишилася в готелі, тому що вона не потягне стільки йти 5 годин по ось таким пагорбам. Тому що екстремальне розлічення не для всіх. Ну все, в дорогу. Ще буду показувати. Йдемо, тут такого повно. Тут везде такі дирочки. Я, кстати, був в Турції в этой же футболке, вроде бы. Когда вы гуляли. Знакомо. Да. Я ее уже сколько ношу. Идеально для байдарок. Да, тут на байдарках поплавать дуже цікаво. Тут в пещери, в гроти можна запливати. Будемо як горні козли зараз по ось таким лазити. Кажется, пропустили одну достопримечательность. Яку? Прошли мимо. Яку? То будем вертатись? Просто сразу пошли вниз.
Как мы могли пройти мимо? А я не понял, мимо чего? Сейчас, туда наверх. О, еще и наверх потом. Тебя ожидает прогулка до самого вечера. Ну так ты сказал на 5 годин, я зрозумів. Якщо ми будемо йти вперед, а потім повертатися назад, то тоді не за 5 хвилин, тобто не за 5 годин ми прийдемо. Ти акуратно. Сам акуратно. Да. Саші досвід великий лазання по таким скелям. Ти ніщо не лазиш. Прийшли. Тут дві арки рядом. Дивіться. Сердечко сфоткати. Идеальное сердце получается. Дайте пот. Вы видите сердце? Я только что сфоткал, у меня получилось. Перспектива должна быть. В угол. Ось так. Підходить с тою двойною аркою. И получается серденько. Ось Саша на фотографії там підбирає. Ось, бачите? Получилось, видишь? Так. Сердечко. Вон тут даже на камні нарисували сердечко, бачите? Високо? Більше, ну, десь під сотню, наверное, метрів висота. Краса яка? Яка краса? Багато не знімаю. Акумулятор дохляк. Був повністю заряджений. Саша сказав, там пещера якась. Пещера. Пипец. І туди тільки можна по морю, через океан заплити. У нього є там відео, він з п'ятої тільки спроби сюди зміг заплити. Ну не на байдарці, а у плаві, як кажуть. Внутрі там намного інтересніше. Чем сверху смотреть. А мы продолжим.
вот здесь заплывать в пещеру. Вот, оплываешь вот эту скалу, и тут вход в нее. Ось тут? Да. Идем. Нам сюда, налево. Проходили мимо, де на каяках плавають, і сьогодні погода дуже добра, невеликі хвилі, і Саша сказав, буває дуже рідко, що можна плавати, то вирішили, взяв каяк, і ми запливем в один із гротів, поплаваємо трішки. А то сіли, каже, гриби. Куди грибти? Я говорю, не знаю зовсім. І плюс тут хвиля. Помагай, поворачуй. Так у мене ж рука зайнята. Ладно. Знімай, він був у пещері. Так, ось запливаємо. Можно перевернуться целиком, аккуратно. Да. Все, сейчас. Зараз чуть не перевернулись під берегом. Бачите, які хвилі. О, он як переворачивается. Офигеть. Я уронил телефон. Вот. Буду мыть его отсюда. У Саши упал телефон, а у меня он тоже все мокрый, но у меня не выпал из кармана телефон, так что я думаю, у меня все нормально. Моника. Вон, смотри, ты скоро образуется там новая дырка. Да. О, и тут наскладали с каменьцев. Дивіться, сколько. Вот таких штучек. Ого. То ось тут будет. Воно відпадає, похоже, зверху. Чи зверху вода просучується, і потім виходить така ж дірка, як там. Ось тут що настроїли. Цікаво. А як будем назад, тоже перевернем? Нет, може. Просто надо грести. Вот там ты стоял, наверху. Thank you.
все, ми благополучно приплили і не перевернулися. Так що не заплановане відхилення від маршруту. Нормально. Паркувались. Ми могли ще цілий час плавати, але у нас впереді. Да, нема ж часу. Ми взагалі не планували на каное. Просто співпало, що погода підходяща. Більш погода і нема великих хвиль. Тому що здесь рідко. Якщо б трішки сильніше, то не виплив би. Перевернулись би точно. Ну все, зараз здамо весла і вперед далі. Який грот? Туди кораблі може навіть заходити. Ну не дуже такий великий, але не лодочка. І ось тут. А тут теж відвісна стіна. Яка краса. Все природа побудувала. Ну ми пішли далі. А то ми так і до вечора не дійдемо. Ми потратили вже більше години, похоже, як на каяки плавали, чи на байдарці. А, каяк. То каяк? Ну, на англійському каяк. А, ось, і вперед. Так що нам... Ми майже на початку маршруту. Одна десята. Так, от. Так що нам потрібно трішки... прискорити рух. Ну, вперед. Там видишь, под водой есть пещера, и туда заливают. Какой трещины образуется с тоненькой, как она расширяется, как образуются эти дырки. Это как городок Флинстонов, как Каппадокия. Ветерок тут хорошо. Seriously? Yes, because you go. You think I'm stupid? Yes. Thank you. Тут затапливает, бывает, аж подсюда. Ты что, купаться пошел в бассейн? Сейчас волной как накроет. О, сейчас нормально освежишься. О, офигеть. Молодец, я же говорю, предупреждал. Джакузи, убежал. Это еще не сильная была волна. Иногда вон, видишь, высплескивается. Сейчас бы тебя нормально так накрыло бы тут. Вон, видишь?
Тут бывает выплескивается, выдувается аж прям сюда волны. Проходи. Да проходи, что ты. Вот ступеньки наверх. Нори собі поробили. Да. Я же не хотел. Ну так иди. Иди обратно. Наверх.
Ну що, ось і закінчилась наша подорож. Пішоходна. Ноги трішки чувствую. Почти 7 часов шли. А Саша говорив на 5 годин. Ми ж 2 години, считай, потратили на каное. Да. Ось маяк. Це кінцева наша точка була. І все, тут уже Саша зараз таксі закаже. І нам, вон там пляж, бачите, отам трішки далі від цього пляжа, там наш готель. І поїдемо. Так що на сьогодні все, а далі щось буде цікавеньке ще покажу. Так що всім пока, дивіться нас.